відбудеться сьогодні. Пожежа в гуртожитку ХНАУ до Кочаєва. Учасники АТО вимагають виділити їм землю. У Полтаві триває місячник добровільної здачі зброї. Особливості старту опалювального сезону на Харківщині. Президент України Петро Порошенко пообіцяв кримським футболістам новий стадіон на Херсонщині. Кицьки як частина екосистеми. Думки харків'ян. На Херсонщині пройшов бал хризантем. Харків Fashion Business Days дивував городян дизайнерськими рішеннями. Подробиці далі у сюжетах. Приємного перегляду. З 14 октября в дежурную часть поступило сообщение в 14 часов 40 минут о пожаре в 9-этажном общежитии по улице Докучаева. Пожар произошел на третьем этаже. Там, когда к нам поступало заявление, говорили о том, что уже коридор и общая личная клетка выше третьего этажа полностью заполнена дымом, и люди, которые находятся выше третьего этажа, им нужна помощь. Это сразу говорили заявители к нам, когда поступило это сообщение. Были направлены наши подразделения, 4 отделения на автоцистернах и на автолестнице. По приезду было выполнено 2 решающих направления. Это, конечно, на спасение людей, ликвидацию пожара. И во время ликвидации пожара, который был на третьем этаже в одной из комнат жилых, была оказана помощь по эвакуации. 60 человек была оказана помощь, это по общей лестничной клетке. И 11 человек с верхних этажей, это 4 этаж и 5 этаж, эвакуация по автолестницам была выполнена. Никто не пострадал, никто не погиб. При осмотре очаг пожара находился на третьем этаже в одной из жилой комнаты. Во время пожара парень, который проживает в этой комнате, его не было. Со слов соседей, он выехал к своим родственникам. Принимали наши сотрудники в осмотре места происшествия совместно с правоохранительными органами. Почему? Потому что там работала оперативно-следственная группа правоохранительных органов. И при осмотре одна из предварительных причин возникновения пожара – это все электрооборудование было отключено, только был включен холодильник. И рассматривается причина предварительно – это короткое замыкание или электропроводки, или короткое замыкание электрооборудования, которое находится в самом холодильнике, я имею в виду двигатель и так далее. Ну и с учетом того, что это были выходные дни, и некоторые студенты выехали к себе домой, вот почему такое было не своевременно, а уже запоздалое обнаружение этого пожара. И площадь его составила, она полностью была охвачена, вся жилая эта комната. Огнем она полностью практически уничтожена огнем, пострадали вещи. Но самое главное, что была организована эвакуация. Администрация до приезда наших сотрудников, как я уже говорил, она организовала с нижних этажей эвакуацию студентов, которые там находились. Ну и организовала выпуск дыма с общей лестничной клетки. Первое, что нужно не паниковать, чтобы не было никакой паники. То, что мы увидели в данном общежитии. Следующее. Своевременное сообщение по телефону 101. До нього були претензії від правоохоронних органів. Він зараз захищає своє ім'я в судах. Нехай він це робить. Але він не має теж права висловлюватись до інших учасників бойових дій якось зневажно. На цей мітинг, який організовано щодо питання пільги, яка стосується земельних ділянок для учасників бойових дій, повинні прийти і підтримати це тільки учасники бойових дій, тільки вдови, тільки матері героїв, тільки діти, які, на превеликий жаль, втратили своїх батьків або мати, або батька на цій війні. В этом залі сьогодні вам приходиться о чем-то кого-то просить. Вывод.
этот Харківський городський совет на сьогодні жив себе. Сьогодні проводиться акція. Друзі, я ще раз хотів би сказати, яка присвячена, що ми місцева громада, виділення земельних ділянок, передбачених їм законодавством на території. І те, що ми зареєстрували, нас обурює, яка набрала більше антикорупційну організацію, голосів, цілий букет повне право кримінальних проваджень, на справ судових, які чітко свідчать про, по суті, розпил харківської землі по кооперативних схемах, фейкової підстави виділення земельних ділянок між отими депутатами, які там сидять, і міською владою, і афілійованими структурами. Ми сюди прийшли скасувати цю несправедливість і чітко пояснити міській владі, що вони правильно поступають і несправедливо відносно учасників бойових дій. Більше 2 роки тому я подав на виділення землі. Більше 30 років мы стоим на очередь на квартиру. Однокомнатная квартира прописана 4 человека. На данный момент уже 5 человек, еще мой сын. Жилья нет. Выделять жилье не собираются. В первую очередь они должны служить не своим каким-то интересам, а в целях общества. Вся земля раздербанена в черте города депутатами, всякими лохматыми людьми. А нам, ребятам, молодым, которые защищали эту Украину, не хватает. Ставят нас какие-то очереди непонятные. Черта города вся тоже порвана на кусочки всеми. А нам ничего нет. Незаконних положень зі зброєю – 69 фактів. 15 з них не розкрито. Працюємо теж в даному напрямку. Значить, користуючись нагодою, хочу попрохати через засоби масової інформації, значить, звернутися до мешканців нашого міста. У нас зараз іде місячник добровольної здачі зброї. Так що, може, хтось десь забув або залишилось, прохаємо здати відділ і відділення поліції. Вся добровільна здана зброя, якщо чоловік прийшов, добровільно здав, він звільняється від відповідальності. Розуміємо, що на сході нашої держави проходять бойові дії, тобто є певна міграція населення, а також наша область є транзитною областю, можливе оттуда завезення зброї та боєприпасів. Якщо є у когось з громадян дані види зброї, значить просимо здати в добровільному порядку. І ці люди будуть звільнені від кримінальної відповідальності. З 1 по 30 жовтня на території Херсонської області проводиться місячник добровільної здачі зброї. За період проходження місячника громадянами було здано до відділів поліції 140 одиниць різної зброї та 900 боєприпасів до неї. Шановні громадяни, якщо у когось із вас мається незареєстрована в користуванні зброя, звертайтесь, будь ласка, до відділів поліції та здавайте її, щоб оформити її у законному порядку. Всі особи, які здадуть незаконну зброю, автоматично звільняються від кримінальної відповідальності згідно статті 263 Кримінального кодексу України. У нас числа розпочати опалювальний сезон в області. В місті Харкові також вислало розпорядження за підписом міського голови. Также само с 15 числа розпочати опалювальний сезон. Та робота, яка була проделана до початку опалювального сезону, модернізація котельної, по ремонту котельних, по ремонту теплотрас, водопроводних трас, по підготовці запасів ремонтного фонду, а також сипучі песчаний матеріал для посипки, коли буде теж ледитися зимою. Тому весь этот об'єм проделаної роботи дозволяє з оптимізмом смотреть новый отопительный сезон. Сегодня уже началось включение котельных. Мы это фиксируем. Каждый день даем отчетность Министерства регионального развития о том, как проходит включение. На сегодня мы уже по области имеем процент включения котельных порядка 38%. 294 котельных из 785 уже работает. Подключено уже порядка 11% жилых домов, 47% садиков, 42% школ и порядка 40% больниц. В течение ближайших 2 дней
все объекты социальной сферы будут подключены. Жилые дома, которые находятся на транзитных магистралях, они автоматически подключаются, те, кто идут в магистрали к объектам социальной сферы. А потом начнется процесс включения жилых домов. Пока жители не совсем понимают, почему в такую температуру мы включаем отопление в жилых домах. Поэтому активный процесс включения начнется где-то буквально с понедельника. В области он пройдет чуть-чуть быстрее, это будет в течение недели. В городе Харькове он по опыту прошлых лет займет где-то до 2 недель. То есть мы подозреваем, что к концу октября месяца все жилые дома будут с теплом. Что касается теплового хозяйства, опасений мы в области особо не видим. В городе Харькове есть опасения по тем работам, которые сегодня ведутся. Все харьковчане эти работы видят. Да, у нас как бы есть разрытие в городе, идет перекладка теплотрасс. Но по заверениям и городских властей, и руководства Харьковских тепловых сетей, все работы будут выполнены в сроки. И на включении, и на подаче теплоснабжения жителям города это не отобразится. Ну, есть опасения. Что касается поставок газа нашим тепловым предприятиям. На сегодня у нас все тепловые предприятия в области имеют подписанные договора с Нахнафтогазом, и все предприятия имеют лицензии. Поэтому этот вопрос как бы отрегулирован и опасений не вызывает. Водопроводно-канализационное хозяйство было подготовлено. Запасы угля у нас на тепловых станциях на Змеевской и на Исхаровской присутствует согласно плановых. Поставка угля осуществляется согласно графиков. Ремфонд облэнерго сформирован на случай непогоды, которая может быть. Все системы жизнеобеспечения в области готовы к простому прохождению опаливального сезона. Надзвичайно приємно бути сьогодні на цьому стадіоні, привітати молодих гравців, які грають на Кубок Президента, і в першу чергу привітати чемпіонів і переможців, призерів, бо ви великі молодці. Подивіться, які зміни відбулися саме з цим стадіоном. Мені сказали, що до початку реконструкції тут займалося максимум 170 дітей. Сьогодні вже кількість, які тренуються, значно перевищила 800. Проводяться турніри. Причому турніри не лише дитячі, хоча це надзвичайно важливо. А проводяться і турніри серед учасників АТО. І наші воїни, наші ветерани в своїх змаганнях доводять активну роль в житті нашої держави. І я хочу привітати і Федерацію футболу обласну, і Федерації футболу загальноукраїнську в цих досягненнях, в тих кардинальних змінах, які відбуваються в нашому житті. Сьогодні буде зроблена ще одна величезна подія. Бо футболісти Криму, Федерація футболу Криму мріяли і просили, щоб було розпочато будівництво нового стадіону, де футболісти Криму українського зможуть тренуватися. І нехай чує нас Крим український, нехай поки що під окупацією. Ми пам'ятаємо про вас, ми зробимо все, щоб Україна повернулася до Криму, а Крим повернувся в Україну, в тому числі і в галузі футболу. І сьогодні буде вручений сертифікат на початок будівництва нового стадіону для Таврії. І не просто сертифікат, а ми беремо зобов'язання, що наступного року новий стадіон буде зданий. Президент України та президент Федерації футболу вручають сертифікати на будівництво стадіону та футбольні форми для футбольного клубу «Таврія Сімферополь» та для дитячої футбольної академії для дітей-переселенців з Криму. Сертифікати отримують віце-президент Федерації футболу Криму Олег Комуняр та капітан команди футбольного клубу «Таврія Сімферополь» Масалов Анатолій.
люди должны заниматься персонально животными, а не давать на откуп. Нужен персональный уход за животным. Якщо ми його приручаємо, ми повинні бути за нього відповідальні. Моє бачення, напевно, хай би так було, тому що якщо ми цього не будемо робити, цих котів просто не збережемо, так? Вони просто що будуть помирати на вулиці, так хоча б буде краще і для самих жителів цих будинків, тому що коти все-таки будуть ловити ті миші, так? І відповідно коти будуть мати свій притулок. З другої сторони, вже не буде ні мишей, ні криз. Я це якби підтримую. З другої сторони, різні паразити з них, з цих бродячих котів і все тому подобне. Я дуже поважаю і люблю котів, але я дуже сумніваюся, що це буде на користь місту, бо також треба дбати про те, щоб не було неконтрольоване розмноження і належні умови для їх життя. Хто за ними буде доглядати, хто буде за ними прибирати, це теж відкрите питання. Якщо ми беремося дбати про котів, то треба подбати про їх життя вже повноцінно. Можливо, ще варіант, як волонтерство, яке ми зможемо допомагати з допомогою там фінансово, наприклад, животным, там ветеринары. Я больше за то, чтобы для животных создавались специализированные места по уходу за ними, а не давать им возможность двигаться по жилым помещениям, потому что все равно это будет дискомфортно и для них. Да, все равно будет холодно, грязно, питание мышки, которых они там найдут, но я считаю, что это не совсем качественная атмосфера, которая им нужна, поэтому я против. По этому вопросу я могу сказать одно, что есть и специалисты, люди, которые биологи, разбираются в этом вопросе, могут это рекомендовать, потому что я человек далекий от этого. Наверное, можно это сделать, конечно, если жильцы будут не против. Сьогодні говорять про Томас і говорять, що цей Томас когось відвертає, когось привертає, когось об'єднує, а когось штовхає на шлях якоїсь війни. Але особисто в церкві є така в нас розмова, що на все воля Божа. Що Бог не дає, мабуть, для кращого. Одне, можливо, моя думка така. Томас, може, й непогано. Але я особисто замислююсь над тим, чи той Томас попаде в добрі руки. Якщо ми споминаємо церкву, ми хочемо в церкві, щоб було все по закону, по правилам, по апостольським правилам, щоб воно якось було таке. Але на сьогоднішній день мені так здається, що цей документ зараз вирішується, і мені кажеться, що комусь дуже важливо, щоб він щось комусь доказав. Що от я це можу, що я це зроблю, але давайте подумаємо. Після того, як той Томос буде наданий, люди відразу підуть в церкву всі? Я думаю, що ні. Безперечно, зараз є дуже важлива відповідальна така справа, що нам треба домовлятися. Когда священник говорит, что треба домовляться, домовляются бандиты, я не знаю кто. Понимаете? Вот. Но это не термины, понимаете, духовных лиц. Надо выговорить об истории. Есть история, мы ее все хорошо знаем. Мы знаем, где был апостол Андрей, и где крестили, на каких берегах, и где жил Владимир и все остальное. Я считаю, опять же, это мое личное, да? Но, потому что я не имею права вмешиваться в этот скандал. Но украинцы украли первородство церкви. Я думаю, для людей, для громади не найважливіше. Хоча це має таке глибоке, важливе коріння, але служити Богові нічого не заважає. Чи буде Томос, чи не буде Томоса, звичайно, що ніхто не несе ніякої агресії. І, можливо, є ті люди, які мріють, чи кажуть, що там буде проливатися кров, чи ще щось, то не потрібно перекладати свої думки на наші плечі, бо таких думок ані, слава Богу, в нашої держави, ані в Української православної церкви Київського патріархату немає. Вияв доброї волі людини. Оце саме важливе. Воля наша якраз і проявляється в чому? Проявляється в тому, що ми навіть довкола отаких важких моментів життя нашого згуртовуємося і робимо спільну працю. В
день открытых дверей, который подразумевает начало бала хризантем. В этом году мы впервые собрали посадочный материал в виде небольших росточков, черенков. И вот то, что мы вырастить успели за этот год, вы можете видеть на том делянке. 890 кустов хризантем. Люди нам очень много приносят хризантем. И каждый год ведь масштабы нашего бала будут расти, будут намного шире и больше. Пришла с младшим ребенком, я мама троих детей, и мой младший сын сегодня был в восторге. Мы здесь уже не первый раз, я еще как мама привожу сюда детей регулярно со школы, где учится мой ребенок. Я очень вдохновлена сегодня увиденным, потому что мы здесь были в начале лета, нам рассказывали, что будет вот такой замечательный парад хризантем. Мы с большим удовольствием, большим терпением ждали этого. Приятно сегодня находиться здесь. Тринадцятого жовтня у першій столиці проходив третій день, присвячений світу моди. Харків Fashion Business Days, організований управлінням інноваційного розвитку та іміджевих проєктів Харківської міської ради. Все дуже просто. Модна носить харківське. І ми хочемо цей меседж донести нашій публіці. Пройшло то время, когда ты одевался во Франции, в Италии, и ты казался модным. Сейчас гораздо круче и моднее одеваться в украинское. В данном случае мы, как организаторы Харьков Fashion, мы говорим, модно одеваться в харьковское. Это действительно модно. Мы показываем не только дизайнеров, мы показываем еще и крупные торговые марки. Мы понимаем, что это та одежда, наконец-то, которую уже не стыдно выпустить на подиум. Ну и у нас достаточно требовательная публика, и сегодня у нас пойдут показы. Я представляю на Харьков Fashion Business Day свою торговую марку, которая называется Макха, которая создана для того, чтобы пропагандировать Харьковский регион, нашу родину на рынке фэшн-индустрии. И не просто фэшн-индустрии, не просто как одежду, а как одежду, которая несет определенный смысл и посыл. Основной мой посыл, что архитектура – это тоже прекрасно, что город прекрасен в своем проявлении, что каждый город, как и человек, имеет свою атмосферу, душу, характер. У каждого из нас есть какие-то ассоциации с определенными городами. Может быть, город рождения, город любви, город работы, город впечатлений, город отдыха, развлечений. И твой любимый город может быть не только в твоих воспоминаниях и каких-то ощущениях, а еще и в твоем образе, который ты несешь. Первые мои принты – это, безусловно, Харьков и Родина. Наша визитная карточка «Зеркальная струя», на основе которой был сделан этот принт. Мой бренд молодой. Ему всего полгода, то есть это мой старт на данном поприще. Я горда, что в Харькове такие мероприятия подобные стали происходить, потому что раньше прерогатива это было Киева, и в основном казалось как-то всем по Украине, что Киев это фэшн-столица. С одной стороны, мы лавры забирать, я думаю, не планируем, но Харьков набирает свои лавры и мощь в этом направлении. И поэтому для меня это вдвойне важно. Достойная площадка для показа нашего бренда, потому что мы производимся в Харькове, а продаемся по всей Украине. У нас свои монобрендовые магазины, два в Киеве, в Луцке, в Виннице и в Запорожье. Фишка нашего бренда в том, что мы представляем total look. То есть вы заходите в наш магазин и одеваетесь с головы до ног. Это и джемпер, и юбка, и верхняя одежда, и даже какие-то аксессуары. Наш посыл девушкам, женщинам – это стилеобразующие вещи. То есть она одевает, например, джемпер, и он образует целый гардеробный комплект. Мода сейчас не имеет возраста, это первое. Второе – мода не имеет сезона. То есть мы можем производить весной одно, зимой другое. И третье – мода не имеет рас. То есть если ты создаешь красивый продукт, который просто нравится, просто красиво, его покупают везде. Вот к этому я пришла.